я зрозуміла, що я дуже рада, що я дійсно прийняла для себе рішення, що я також іду з цією командою. Тому що, ну, багато хто питає, там, 30-й номер, ну, можливо, це непрохідний. То я кажу, що краще бути непрохідною з командою порядних людей, аніж потрапити в парламент від негідників. Після навіть кривавого Майдану ті самі керівники, ті самі регіонали, вони стали сильнішими. Це я кажу з повною відповідальністю. Загальна маса людей не буде розбиратися, загальна маса в телевізорі. Вона не буде розбиратися, що там керівником партії чи предвиборчого штабу, да, буде колишній представник партії регіонів від Петра Порошенка. Якщо ви зайдете на сайт «Самопомічі», то, по-перше, у списку, що відрізняє список «Самопомічі» від списків інших політичних партій, там немає жодного колишнього депутата Верховної Ради. Жодного. Тобто це 100% той список, який там не можуть бути приховані якісь люди, які голосували за закони 16 січня і вже перефарбувалися. Це абсолютні професіонали, порядні люди.